Отже, Дамір з Коміна спостерігає на свій годинник. І ось матч розпочався. Франція-Україна. Я нагадаю, це другий поєдинок стадії плей-офф за вихід до фінальної частини чемпіонату. Аніж наші гравці. Це також зрозуміло. Бальбуїна. Його подача. Хачеріді. Не дати пробити Андрій П'ятов. Не дати пробити. Гол. Збірна Франції забиває на 22-й хвилині. Рахунок стає 1-0 на користь підопічних Дід'є Дешама. Якщо я не помиляюсь, в обійми до партнерів і тренерів потрапив Мамаду Сако. 5-й номер команди, представник Ліверпуля. Не хотілося б зараз говорити, хто не угледів. Давайте подивимось. По-перше, дали пробити. Невдало зіграли на підбиранні. Ось цей момент. Удар. Андрій П'ятов врятував команду. Але м'яч задалеко від себе відпустив. І тут ніхто не заважав Мамаду Сако поцілити у ворота. Ось вам перевага. На превеликий жаль, на 22-й хвилині Франція забиває м'яч. Але це абсолютно... Рукою підіграв собі Ротань, але м'яч залишається у збірної Франції. З Коміна дає грати. Ще одна подача Хачеріді. Удар по воротах не відбувся. Ще один. Блокування. Бензема. Цього разу арбітр показує, що Карім Бензема забиває чистий м'яч. На превеликий жаль, 34-та хвилина. Рахунок стає 2-0 на користь збірної Франції. Надто швидко ми дали змогу французам відновити статус-кво у цих дуелі, у цій дуелі, двоматчевій дуелі стадії плей-офф. В принципі, нам показували те, що є проблеми і що десь наші футболісти не встигають за розвитком подій на полі. Ось тут. А чи тут не було офсайду у Бензема, до речі? Якщо м'яч торкнувся, якщо там був рикошет, і м'яч торкнувся все ж таки нашого гравця, можливо, тому арбітр і вирішив цей м'яч зарахувати. Зараз так французького гравця, на наше щастя, Дебюші у штрафний майданчик. Там ще один удар! І тепер вже пощастило нам, а ось зараз не пощастило. І подивіться, знову Мамаду Сако, центральний захисник, забиває другий м'яч. Спершу П'ятов парирував цей постріл. Там підслизнувся гравець збірної Франції. Здавалося, що цей момент вже відіграно, тим більше, що там були наші захисники. Але потім простріл вздовж воріт і Мамаду Сако, ніким не прикритий, забиває 3. Ось цей момент. І тут нікого не було. Сако забиває другий гол. Навіть тут не пощастило. Здавалося б, м'яч іде повз ворота.